Фракція Радикальної партії не голосувала за прийняття бюджету в першому читанні, тому що не враховані наші пропозиції. Ми вимагаємо залишити селянам спецрежим оподаткування для того, щоб люди мали обігові кошти, адже скасування спецрежиму оподаткування призведе до знищення тваринницької галузі, якої і так сьогодні менше двох голів корів в Україні, до знищення села. Наші вимоги – це відновлення в державному бюджеті фінансування закладів професійно-технічної освіти. Наша вимога – це передбачити в державному бюджеті кошти на підтримку переселенців. Майже 2 мільйони українців, які не мають можливості для того, щоб знімати житло, щоб годувати свою сім'ю. Ми вимагаємо в бюджеті передбачити кошти на компенсацію вартості житла для переселенців, на працевлаштування. Ми подали цілий ряд пропозицій уряду для того, щоб підтримати національного виробника, створення робочих місць для українців. Наша вимога – це індексація пенсій. У нас півмільйона людей в Україні, які отримують пенсію менше 1000 гривень. Ми вважаємо, що ця пенсія має бути встановлена на рівні не нижче прожиткового мінімуму і індексована. У нас мільйони пенсіонерів в Україні, які не зводять кінці з кінцями. 70 мільярдів гривень в бюджеті наступного року передбачено на субсидії, натомість немає коштів на енергомодернізацію, на заміну котлів у селах, на заміну вікон дверей у багатоповерхових міських будинках. От що має робити бюджет – створення робочих місць, радикальне підвищення зарплати пенсій, стимули для підтримки національного виробника. На жаль, уряд не підтримав наші пропозиції, тому фракція Радикальної партії не підтримує цей бюджет.